Добрий ранок, 6.45 на ІСТВ, час перших фактів. На Львівщині в потрійній ДТП одна дитина загинула, ще двоє хлопчиків та двоє дорослих у лікарні. На трасі Київ-Чоп поблизу села Солонка напередодні ввечері зіткнулися три машини. За попередню інформацію, 37-річний львів'янин водій Ауді пішов на обгін у недозволеному місці та врізався у вантажівку. Внаслідок удару вантажівка виїхала на зустрічну смугу та збила легковик ДЕУ. В результаті зіткнення дворічна пасажирка ДЕУ загинула на місці. Ще двоє хлопчиків 4 та 12 років, а також двоє дорослих нині у лікарні. Водія Ауді затримали. У разі доведення вини йому загрожує до 8 років тюрми. На окупованій частині Луганщини бракує питної води. Її постачання обмежила окупаційна влада, повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Згідно з інформацією, яку оприлюднюють на своїх інтернет-ресурсах окупанти, на території міста Хрустальний питну воду подають від 1 до 2 разів на тиждень, залежно від району. А Волчевську водопостачання заявлене через день, однак за наявною інформацією води немає вже кілька днів. Причин такої ситуації не повідомляють. Ну а ворог на сході продовжує ігнорувати мирні домовленості. Протягом доби російські найманці двічі відкривали вогонь по позиціях українських військових. Гаряче було поблизу Павлополя. Там бойовики гатили зі станкових протитанкових гранатометів. А на Луганщині лінію розмежування перетнув ворожий безпілотник. На щастя, втрат і поранених серед українських вояків немає. Верховна Рада збереться сьогодні на позачергове засідання. Заради реформи правосуддя депутати планують розблокувати підписання законів про судову реформу. В порядку денному 4 проекти постанов про скасування закону щодо обрання членів Вищої ради правосуддя. Також можуть відмінити закон про судоустрій і статус суддів. Спікер Дмитро Разумков доручив провести позачергове засідання своєму першому заступнику. Сам голова парламенту впродовж 2 днів перебуватиме у дводенній відпустці за сімейними обставинами. В Іраку 30 людей загинули через вибух у Багдаді, ще кілька десятків поранені. Бомба була закладена на узбіччі неподалік велелюдного ринку. Напад скоїли напередодні одного з найбільших мусульманських свят – Курбан-Байрам. Воно розпочинається сьогодні і триватиме 3 дні. Вибух розцінюють як терористичний акт, а відповідальності за нього поки ніхто не взяв. Розслідування триває. Європа вакцинується, втім коронавірус, озброївшись надзвичайно заразним штамом Дельта, продовжує наступ. Іспанія вже повністю вакцинувала половину населення, заявило Міністерство охорони здоров'я країни. Але нових заражень у понеділок виявили удвічі більше, ніж тиждень тому. З п'ятниці понад 61,5 тисяча. Кількість госпіталізацій підскочила на 65%. В частині Великої Британії, Англії напередодні зняли майже всі карантинні обмеження. До пабів та інших розважальних закладів пускають необмежену кількість людей. Головне – мати сертифікат про щеплення. Водночас в країні фіксують рекордний рівень заражень. Щодня приблизно по 50 тисяч нових випадків. 60% тих, хто потрапляє до шпиталю, не вакциновані. Тим часом французька влада заявила, країну вже накрила 4-та хвиля епідемії. За тиждень кількість випадків інфікувань зросла удвічі. Щодня реєструють по 10 тисяч нових заражень. 80% із них – штам Дельта. В країні готують посилення обмежень. Ми зіткнулися з 4-ю хвилею вірусу. Поки рівень заражень невисокий, але динаміка свідчить, що епідемія все ще загрозлива. Нова хвиля крутіша та швидша за попередні, тож потрібно зробити все, щоб не дати їй стати ще більш згубною. Країни Балтії та Франції відкрили кордони для українців, повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Безвізовий режим для вакцинованих українців поступово відновлюють після рекомендацій Ради ЄС. Франція не вимагатиме ПЛР-тест при наявності сертифікату про щеплення препаратом, визнаним у Євросоюзі. До Литви, Латвії та Естонії вакцинованим українцям можна в'їжджати з будь-якою метою. Якщо сертифіката про щеплення немає, тоді потрібен ПЛР-тест, а в Литві доведеться ще й відсидіти 10 днів на самоізоляції. Сьогодні в Україні грози, найбільш сильні зливи на заході країни. Температура там опуститься до 21-23 градусів. Найтепліше буде поки на півдні та сході. У південних областях також прогнозують грози, але вже за температури плюс 35. На півночі та у центрі похолодніше до 27-29 градусів і дощі. У Києві також можливий дощ. Температура 26-28 градусів тепла.